Мене запросили сюди, як людину, яка пов'язана з спортом, просто бути присутнім на цьому заході. Хто запросив? Запросив Рамаз Манія, сюди запрошував, один із тих, з ким ми разом були в боротьбі. Також ми з головою пересікалися не один раз, тому зараз я тут. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи подібного роду заходи от перед виборами, вони не є агітацією, оскільки ми знаємо, що тут пов'язані певні народні депутати? Я думаю, саме через це Рамаз і запрошував сюди, щоб не було прив'язки, що це якийсь один із кандидатів на цьому піарився. Щоб ми тут зупинили можливість піару. Ну, так, як воно говорилось. Тому я думаю, що за присутності тут інших кандидатів, вчора запрошували всіх кандидатів, які йшли по цьому окрузі, я думаю, що тут не буде піару, щоб цього не було, тому що це неправильно. Скажіть, будь ласка, чи проводили ви якусь соціологію стосовно ваших результатів? Ні, я не проводив соціологію. Я просто біг в забіг, як ви бачите, загар. Можна порівняти загари кандидатів і подивитися, хто більше був в полях. Тому я просто був в полях. Соціологію побачимо вже через декілька днів реально. Добре, дякую. Я вас слухаю. Можете, будь ласка, представитись? Я Пірнівський сільський голова Сергій Книжников. Розкажіть про сьогоднішній захід. Сьогодні у нас урочисте відкриття футбольної арени. Тому що для популяризації футболу на лівобережжі, це єдине футбольне поле взагалі, яке є на лівій стороні Вишгородського району. Тому ми вже давно якби переймаємося цим питанням, і вже не один рік цей об'єкт у нас іде в процесі будівництва. Хочеться зробити тут спортивну школу на базі цього футбольного стадіону. Є в нас вже два тренери, які займаються. І мета основна – витягнути дітей. В першу чергу йде про дитячий футбол. Витягнути їх з вулиці, максимум їх загрузити. От футболом, волейболом, баскетболом. У нас є відкритий спортивний зал здесь. Соціальний проєкт повністю безкоштовний. Зараз у нас добудовується клуб, відкриється секція дзюдо. Тому, щоб у дітей в селі був такий же вибір, як і у дітей в Києві. Тобто зробити їхні ці всі времяпрепровождень, досуг їхній зробити комфортним і конкурентним, щоб люди і діти в селі не відчували себе, що в чомусь якимось права їхні ущемлені, щоб були отак. Скільки коштів обійшовся даний проект і що це за кошти, звідки вони взагалі? Це кошти районного бюджету, це кошти обласного бюджету. Проект робила сільська рада за свої кошти, а фінансувала районна рада. Десь взагалі з бюджету районної ради близько 4,5 мільйонів гривень потрачено на футбольне поле. А на проєкт саме? Проєкт коштував 40 чи 45 тисяч гривень. Це невеликі кошти проєкт. Скажіть, будь ласка, коли це почалось будівництво? Почалося воно у нас ще в 16-му році. Але, ну, ви ж розумієте, що бюджет району не зовсім резиновий, тому отак потрохи, кожен рік щось робилося. За перший рік зробилася повністю подушка на полі, за другий рік з'явилися паркани і дорожки, а третій рік це вже безпосередньо саме поле, роботи по укладці, уклейці. Ну, так що так, етапами воно робилося. Поле річ в тому, що і ще років, мабуть, 25-30 назад сільська рада передала громадській організації, колись, дуже давно. І ми, у нас такі були значні потуги, щоб його повернути у власність громади, і ми це зробили. В 2014 році, в кінці 2014 року, ми поле футбольне оформили за комунальну власність села Пірнове. А коли взагалі планувалося завершення? Воно таки планувалося за 3 роки, тому що такі великі, це знаєте, коли маленькі поля, 22/40, їх будують там за 2-3-4 місяці. А це такий масштабний проєкт, ви ж розумієте, для невеликого населеного пункту такий проєкт, я вважаю, що це грандіозний, але він слугувати буде не тільки селу Пірново, а повністю всьому лівобережжю. Бо я ще раз наголошу, що жодного футбольного поля немає, тому тут будуть команди з усіх населених пунктів грати. Буде комунальне підприємство у нас, яке буде опікуватись спортом. Є у нас
тренер, десь тільки що пробігав, який буде. Ми оголосимо сьогодні набір уже в набір в цю школу футбольну, футбольної майстерності, і почнуть вони вже працювати. І будемо розвивати спорт і на Лівобережжі, тому що складно дуже. У нас на Лівому березі декілька футбольних команд. Це Десна, Пірново, СНД, Нища, Дубешня, Лебедівка, Дніпро. Оце ті, що залишилися. Але ще років 8 назад, коли такий був масовий старт цього всього, то було майже в кожному селі. Але відсутність полів, відсутність тренерів, відсутність навіть звичайних засобів пересування, тому що нема де грати. Треба було постійно грати, їздити в Лютіж або в Вишгород. Все. Зараз ми маємо змогу проводити всі матчі вдома, приймати. Ми... А яке населення? Села чи селище? Село. Ні, у нас село, у нас населення невелике, до тисячі у нас живе. Але якщо районна рада його фінансувала як проєкт для всього Лівобережжя. Тому на всьому Лівобережжі це 7,5 тисяч населення. Але ж це тільки ті, хто прописані. А проживає, я думаю, тут 1020. Тому навіть в Пірново, де живе до тисячі прописаних, але проживає набагато більше. Особливо в літній період дуже багато у нас людей. Відпочиває і живуть тут. Багато хто приїжджає на літо, переїжджають вже. Скажіть, будь ласка, чи це не є от певним таким собі видом агітації передвиборчої? Оскільки сьогодні день піші. Ага. І... А ми ж ні за кого не агітуємо. За кого ми? Ми агітуємо за спорт, за здоров'я, за, за правильний спосіб життя. Тому я нікуди не йду, ні в які депутати. Я сільський голова, тому якби я вважаю, що навіть не тільки ви повинні, а тут взагалі повинні бути всі телеканали, тому що це подія для маленького населеного пункту, да, для всього Лівобережжя створюються такі комфортні умови для того, щоб тут. Добре. Для того, щоб тут можна мене уточнююче питання, але ж дивіться, тут будуть запрошені присутні народні депутати, ну, і кандидати в народні депутати. Знаєте, чи не вважаєте ви це прихованою такою? Я вважаю, що навпаки, їх треба всіх запрошувати, і коли вони всі зберуться в одному місці, вони себе агітувати не будуть, тому що кожен друг за другом буде слідкувати. Тому я вважаю, що ми особливо нікого взагалі не запрошували, але є об'ява і в засобах масової інформації була, і в Фейсбуці є, що буде відкриття. Всі бажаючі хочуть. Вони сьогодні, навіть якщо приїдуть кандидати в народні, я вже декількох бачив. А якщо... кого ви запрошували? А? Запрошували ми запрошували особисто. Районну раду, районну державну адміністрацію, управління спорту, тобто всіх тих людей, які мали безпосередній вплив до цього процесу. Всі інші, якщо вони приїдуть, двох уже бачу. Якщо приїдуть, ви ж розумієте, при такому кількості людей, хто ж буде займатися агітацією цьому. Можна було б відкритися, трохи не встигали тиждень назад. Можна було б відкритися через тиждень, але то ми втрачаємо кожен день. Розумієте, вже з понеділка почне функціонувати футбольна школа. Вже на цьому тижні ми будемо проводити, вже футбольний клуб «Десна» буде грати матчі на домашньому полі. Тому зачем, навіщо втрачати ці дорогоцінні тижні і якби приурочення? Хто як хоче, так і трактує, але я вважаю, що такі поля повинні відкриватися частіше. І засоби масової інформації повинні ще більше бути на таких. Ну, це моя думка. Добрий день. Здрасте. А ми новини 360, знаєте нас? О, Господи. Можна я вас? Знаю, хорошо. А? Не надо. А чого не надо? Що не так? Ні, да у нас простой вопрос, просто почему отказались от интервью с нами? Потому что говорите вы неправду. А что именно неправду вы сказали? Всю неправду. А что именно неправду? Конкретно можно какой-то пример привести? Ромас, ну просто две минутки. Да, две минутки дайте нам, пожалуйста. Он его просто забыл. Вибачте, а керівник є от саме керівник стадіону, от, щоб ми ще. Ще немає поки керівника стадіону, тому що дивіться, поле відкриється. Ми зараз створюємо, у нас де-факто воно створене КП, а де юре зараз ще тиждень воно. Тобто ми почнемо навіть грати ще. Ну нам саме головне, щоб сам процес відбувався, а на сесії ми призначимо керівника. Але в експлуатацію він вже введений, я так розумію? Так, да, так, декларація про готовність отримана, декларація, так. Mm-hmm. Да. У нас є про початок і про закінчення.
Две минутки, вот для прессы, пожалуйста. Я вас прошу, сегодня день тиши, я не хочу... Давайте я вам дам интервью где-то вторник, среду, после того, как все пройдет. Обязательно, хорошо? Просто тогда вот можно у вас просто да. поинтересоваться... Да. Не, понятно. Вот как раз таки об этом и вопрос. Сегодня нет. Так смотрите, об этом и вопрос. Вот что вы делаете? Хорошо, об этом и вопрос. Вот сегодня день тишины, что вы здесь делаете? Можете нам объяснить, пожалуйста? Смотрю, стадион открылся, я здесь земляк. Это не есть нарушение там никакого предвыборного законодательства? Просто сказали, что сегодня проходит матч и приехал посмотреть. Хорошо, спасибо. Хорошего вам дня. Спасибо. Можете, будь ласка, коротко розповісти взагалі, що сьогодні за події відбувається? Ну, відкривають стадіон Пірново, а Федерація футболу робить день футболу для дітей. Це саме сьогодні? Так, да, да. А можете, будь ласка, сьогодні просто якраз день тиші і взагалі розповісти, в якості кого ви сьогодні тут присутні? Я буду грати за збірну району проти збірної України у футбол. І ну як в якості голови Федерації футболу Київської області. Я не знаю, мав бути губернатор тут буде чи ні, мені невідомо. Агітації тут не буде, нічого не буде. Життя продовжується, виборча кампанія закінчилась вчора, вибори закінчаться завтра. А можливо, ви знаєте, коли було взагалі заплановане дане відкриття? Ви знаєте, якось так цікаво співпадіння? Здається, воно було воно або мало бути або вчора, або сьогодні. Просто я розмовляв з головою районної ради Ростиславом Кириченком. Говорю, якщо буде вчора, ви перевернете це свято в Бог зна що. Раніше було, план стояв ще на Петра і Павла, бо в цей день села. Але, порадившись з головою села Книжниковим, у 2014 році прийняли селом рішення День села не проводити, поки не закінчиться війна. І запланували відкриття на п'ятницю. Але потім з п'ятниці перенесли на суботу, бо можете уявити, що тут було б вчора, якби тут було відкриття. А так, в принципі, тут всі кандидати в народні депутати, не тільки Москаленко, тут їх багато, тут із голосу, може і... Ну, тут це відкритий захід, тут ці люди святкують, гарна подія, тому не бачу тут нічого поганого. Добре, дякую. Гарного дякую вам. Дякую. Перемоги вам. Дякую. Можна хвилинку вашої уваги, будь ласка? Давай. Для місцевого ЗМІ. А взагалі, що сьогодні за подія? Ваша ціль сьогоднішнього приїзду сюди? І як настрій на гру? Ну, як я знаю, що тут відкриття нового стадіону, тим більше тут діти. А ради дітей ми завжди приїжджаємо, ми завжди робимо праздник для них. Це найголовніше. Це ж ви якраз зараз є тренером меліоратора, да? Або взагалі основателем школи меліоратора? У мене нету школи меліоратора, у мене є моя лична школа, це Академія Олександра Алєєва. Академія Олександра Алєєва? Да. Це на Фучі розположена, правда? Да. Як у вас вже зараз, на якому етапі розвитку і взагалі які успіхи вже є? Нічого, все, як говориться, потихонечку, все продвигається, і це найголовніше, що дітки набирають, як говориться, ход. И я думаю, что в дальнейшем все будет гораздо еще лучше и лучше. А что сегодня именно за матч? Кто, с кем? Честно, я ничего не могу сказать. Я не знаю, ничего не могу сказать. То, что мы всегда, как говорится, таким коллективом собираемся. Я очень рад всех видеть ребят, которые здесь сейчас находятся. И только одна радость, чтобы сделать праздник именно для этого города. Спасибо, хорошего. Сегодняшний день
тишины. Не считаете ли вы, что это вот такая предвыборная агитация? Я не знаю, знаете, честно, выборами я в политику никогда не лез и лезть не собираюсь, но самое главное, что это праздник для людей, вот это самое главное. Спасибо, хорошей вам игры. Спасибо. Ну от бачиш, спортсмени не лізуть в політику, і це дуже добре, оскільки кожен повинен займатися своєю справою. Підписуйтесь на канал 360, робіть правильний вибір, і все буде добре.